Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський і президент Франції Еммануель Макрон у довгій телефонній розмові обговорили співробітництво між двома країнами, а також майбутній візит президента Франції до України. Як відомо, цей візит відкладався вже кілька разів поспіль, як казали, з міркувань безпеки. Однак саме у середині березня Еммануель Макрон має відвідати Україну, і це буде особливий візит з тієї точки зору, що він відбудеться невдовзі після того, як французький президент після конференції у Єлисейському палаці під час другої річниці нападу Росії на Україну сказав про ймовірність введення військ країн-членів НАТО до України в разі продовження конфлікту. Як виявилося пізніше, це були не просто слова французького президента, якими він відповідав на запитання журналістів щодо ймовірності такого рішення і дискусії, яка відбувалася у Парижі, а продумана ініціатива, яка отримала розвиток у подальші дні. І от навіть цієї п'ятниці міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне відвідував литовську столицю для того, щоб поговорити із представниками країн, які будуть готові до участі у введенні військ своїх країн до України в разі потреби. Тобто фактично створюється коаліція таких країн, і очільник французького зовнішньополітичного відомства наголосив, що першою задачею для західних військовослужбовців може бути допомога українським військовим у розмінуванні території. Тобто мова йде про те, що війська західних країн можуть бути задіяні при виконанні небойових задач. Однак очевидно, що сама їхня присутність вже стане сильним сигналом для російського президента Володимира Путіна. Не випадково ж російський очільник під час свого виступу перед депутатами федеральних зборів Російської Федерації погрожував Еммануелю Макрону ядерною небезпекою в разі, якщо війська країн-членів НАТО дійсно з'являться на українській території. Однак, як бачимо, президент Франції не злякався цих погроз російського колеги і продовжував говорити про ймовірність того, що війська, принаймні французькі, можуть з'явитися на території України, як про реальність, з якою доведеться зіткнутися у майбутньому. І це може свідчити про реальну зміну ставлення Парижу до тієї небезпеки, яка пов'язана для цивілізованого світу із нападом Росії на Україну. Розумінням того, що мова йде не про якийсь локальний конфлікт, а про реальні амбіції Російської Федерації щодо дестабілізації ситуації на Заході. А війна в Україні – це один з важливих чинників, можна сказати, ключів, якими хоче скористатися Володимир Путін, щоб відкрити західні двері для подальших дестабілізаційних дій Російської Федерації та її союзників. Таким чином, під час свого візиту до української столиці, деталі якого, очевидно, обговорювалися на цій телефонній розмові із Володимиром Зеленським, Еммануель Макрон буде говорити і про те, якими можуть бути варіанти дійсно реальної присутності військ країн-членів НАТО, учасників ось цієї коаліції на українській землі. І яку роль ці війська можуть створити для того, щоб Російська Федерація переконалася у необхідності відмови від подальшого продовження війни, яку Володимир Путін досі намагається перетворити на війну на винищення ворожої йому сусідньої держави. Також, звичайно, є досить важливою тема європейської допомоги Україні в разі, якщо Сполучені Штати не знайдуть потрібних механізмів для того, щоб запропонована президентом Джозефом Байденом допомога була схвалена у Конгресі. Як бачимо, зараз у Європі із серйозним занепокоєнням дивляться за тим, як розвивається політична
ситуація у США. І у зв'язку із цією ситуацією щодо допомоги Україні, що, звичайно ж, створює нові виклики для європейських країн, і у зв'язку з можливістю перемоги на президентських виборах у США республіканського кандидата Дональда Трампа, який вже фактично забезпечив собі номінацію своєї партії на виборах восени 2024 року. Ну і, звичайно, треба усвідомити, що заяви Трампа про те, що Сполучені Штати готові будуть навіть вийти з НАТО, можуть і не реалізуватися, а от зменшення ролі Сполучених Штатів у забезпеченні безпеки у Європі може стати доконаним фактом, і таким чином європейці змушені будуть у своєму неуникненному протистоянні з Російською Федерацією сподіватися насамперед на власні сили і ресурси. І тут, звичайно, збільшується роль України як фортеці європейських країн, не просто Заходу як такого, а насамперед європейських країн у боротьбі з Російською Федерацією і її амбіціями. Можливо, це також стало додатковим чинником, який підштовхнув Еммануеля Макрона зайняти більш активну позицію і забути про той час, коли він сподівався умовити Володимира Путіна вирішувати питання, які турбували, немов би, російського диктатора, не шляхом шантажу сили і військових дій, а шляхом перемовин. Я нагадаю, що Еммануель Макрон був одним з останніх західних лідерів, який зустрічався із Володимиром Путіним напередодні великого нападу Росії на Україну, і вже тоді був приголомшений психічним станом російського очільника, який довгий час читав йому лекцію з російської історії, вигадану Путіним для виправдання своїх агресивних дій проти України. Ну, як це було, ми, в принципі, тепер можемо знати достеменно за трансляцією інтерв'ю російського президента американському телевізійному коментатору Токеру Карлсону, який, мені здається, незважаючи на всю свою прихильність до авторитарного Путіна, був приголомшений тією довгою і некомпетентною розповіддю про те, що відбувалося в історії. Таким чином, розмова президента Франції і президента України ще раз продемонструвала нову якість зацікавленості принаймні частини європейських країн у тому, як будуть розвиватися події у боротьбі України проти російської агресії. І це може створювати певну надію і на те, що європейці будуть допомагати Україні навіть в разі, якщо Сполучені Штати не зможуть забезпечити необхідний рівень допомоги, і на те, що у Європі врешті усвідомлюють, що від результатів російсько-української війни і від поразки однієї з найбільш огидних диктатур сучасного світу у цій війні залежить не тільки безпека України і не тільки відновлення міжнародного права, але й безпека самої Європи, яка може стати ареною для нових агресивних планів і амбіцій російського президента, підтримуваного у цих своїх діях більшістю своїх шовіністично налаштованих співвітчизників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої канали Patreon і Buy Me a Coffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!